дитина досягає трирічного віку і постає питання, чи віддавати малюка у дитячий садок. Іноді мами дуже бояться віддавати свою дитину. Але не треба цього боятися, тому що, ідучи в дитячий садок, дитина навчається багатьом вмінням, навичкам і отримує нові знання. Перше, що виховує дитячий садочок у нашого малюка – це контактність і вміння вливатися в соціум. Вона приходить і їй доводиться вступати в контакт із дорослими і із своїми однолітками. Дитина вчиться навичкам спілкування. Це дуже важливо. Друге, з чим стикається малюк, це дисципліна, з якою, можливо, вдома його не познайомили. Дитина, якщо знаходилась вдома, там були свої якісь правила, своє життя. А коли малюк приходить в садочок, то тут існують свої правила. І дитина вчиться розуміти, що можна, а чого не можна робити в суспільстві дітей. От, це дуже важливе питання. І дітям дуже важко іноді приймати ці правила, тому що вдома вона про них нічого не чула і не бачила. Також ви не станете сперечатися, що чуйності можна навчитися лише у колективі. Трапляються іноді такі ситуації, що потрібно поспівчувати той дитинки, яка плаче, наприклад, за мамою, яку образили, а можливо, то якийсь казковий герой. Тобто в житті ось таке почуття дуже важливе. Вміння стримувати свої почуття – це також важлива риса, яку прививають у дитячому садочку. Здатності стримувати свої почуття. Ну, можливо, хтось називає це капризами, можливо, але це от навіть це є почуття дитини. Вона хоче, можливо, їх виразити або виражала вдома, їй дозволено було це. А тут вона вчиться їх стримувати, тому що не завжди можна їх там проявити. Іноді дуже часто буває, наприклад, агресія на те, що там забрали іграшку. Тобто це ж спілкування з дітьми. От. І ось цим навичкам дитина теж тут навчається. Вона бореться із собою. Да, можливо, їй і важко. Але оцей навичок у неї виховується. Ну і сором'язливість, якої так часто не вистачає нашим сучасним малюкам. Ну, дуже мало сором'язливих зараз дітей. Діти дуже комунікабельні, дуже відкриті, їм дуже багато чого дозволяють батьки робити. У нас зараз дуже доступно дітям телебачення, інтернет, ресурси. І така якість, як сором'язливість, ну, зараз багатьох дітей відсутня. Ось тут теж ми дітей навчаємо з допомогою і художніх творів, і ситуацій, які бувають між однолітками, між дітками. І дітки вчаться теж цій рисі. І головне, у садочку діти навчаються самостійності, адже поруч з матусями, татусями та бабусями самостійним бути важко.